бувають такі моменти, що, знаєте, ви прийшли за тими самими ананасами в супермаркет, розумієте, що вони якби ну неякісні. І все ж таки, ми дуже часто з вами, як покупці, не знаємо про свої права і не знаємо, куди звертатися у випадку того, якщо продукт був неякісним. Тому саме сьогодні ми можемо поговорити у Всесвітній день якості з нашим ранковим гостем Олегом Рубаном, начальником головного управління Держпродспоживслужби Києва. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми вітаємо вас, сподіваємося, у вас гарний настрій сьогодні. Гарний настрій, завдяки вам. Да? Ой, клас. Це дуже приємно. Нам тоді, знаєте, потрібно так по-чесному, по-дружбі розказати, дійсно, що нас, як споживачів, захищає. Який закон, і, наприклад, якщо ось в випадку того, що ми купили ось ці неякісні ананаси, куди звертатися? Ну, перш за все, необхідно розділяти безпечність і якість. Це різні два поняття, тому що держава дбає, будь-яка держава дбає лише про безпечність. Безпечність товара, безпечність продовольчого або непродовольчого товара. Що стосується якість, це інше вже поняття, яке вже надається виробником або продавцем з даної технології або з даного продукту. Тому якість ми можемо побачити на маркуванні, там прописані всі інгредієнти, всі показники якості, і людина, споживач, повинен їх вивчити. Ми бачимо сьогодні багато масла, олії, яка реалізується під різними назвами, але там не масло, там інша олія, яка може реалізуватися. Тому необхідно вивчати маркування. Що стосується безпечності. Якщо ви прийшли в супермаркет-магазин і побачили небезпечний ананас або інший продукт харчування, споживач має право і зобов'язаний перед собою звернутися в державний орган, який може поскаржитися по телефону, електронної пошти, за електронною адресою. Навіть на Фейсбук ми приймаємо сьогодні інформацію щодо його сумніву, щодо безпечності даного товару і адресу даного магазина. І держава зобов'язана, я вже говорю, здесь вже є зобов'язання держави щодо перевірки даних фактів і інформування споживача. Тому я всіх споживачів раджу звертатися з інформацією до держави, яка зобов'язана реагувати на його виклики. Ну, зараз, до речі, дуже багато в супермаркетах є інформації, коли ви бачите якийсь там, наприклад, прострочений товар, вже термін придатності вже повністю вийшов, можна повідомити працівників, і вони можуть вернути вам якісь певні кошти. Це пов'язано саме із цим законом? Це пов'язано з маркетинговим входом деяких супермаркетів, але він не повинен взагалі реалізуватися, і штрафні санкції коливаються від 30 до 200 тисяч гривень. В залежності від... Якщо про терміновий товар, правильно? Терміновий товар, якщо недотримання температури зберігання даного товару, тому що основні порушення – це прострочка та термін зберігання, температура зберігання даного товару. Тому споживачі мають право і я раджу скаржитися в відповідні державні органи, які працюють на всіх на цій території України. А ось дивіться, ще момент. Якщо ми розуміємо, що це на прилавках, ми помітили одразу цю проблему. Якщо ти купив, там, да, вже додому приніс і розумієш, опа-па. Опа-па, ми реагуємо на опа-па також, тому що тому необхідно вказати адресу і місце придбання даного товару. Дійсно, далі вже судові позови при виявленні повинна бути доказова база щодо придбання даного товару. Але якщо ми підтверджуємо, що дійсно цей ананас був в реалізації даного магазині і є на ньому підтверджене лабораторне випробування або дослідження, то дійсно йде реагування. Уявляємо собі таку ситуацію, що ми купили собі товар, замовивши його, кур'єр нам привіз, і ну, він є неякісний. І тут опа-па, да? Опа-па, так. Тобто ми можемо поскаржитись до магазину, до кур'єра, чи... Ну, перш за все, відповідно закону про захист прав споживачів, це стосується виключно непродовольчої групи, це непродовольча група, то можете поскаржитись, перш за все, перший крок – це звернення до самого суб'єкта господарювання. Тобто до кур'єра, до магазина, до тої особи, яка вам надала або продала даний товар. Другий крок – це вже, якщо немає діалогу, немає розуміння і немає повертання от цих 14 діб, які всі знають по непродовольчим товарам, то йде вже діалог з державою, вже ми виходимо як державний орган в сфері захисту споживачів і реагуємо. Що стосується продовольчих товарів, це реагуємо на будь-яке обґрунтування, сумнів по товару, сумнів по безпечності, я говорю не про якість, про безпечність,
даного товару. Якщо це є загроза для життя і здоров'я, ми реагуємо протягом 24 годин. А ось дивіться, це є такий момент, коли, наприклад, ми згадуємо, це вже залишимо кур'єрський, хоча ні. Дивіться, якщо кур'єр, наприклад, це окрема організація кур'єрської доставки, а магазин, наприклад, це взагалі інша також. І вони просто зіштовхуються. То в цьому моменті до кого звертатися? До суб'єкта господарювання, якому ви придбали товар. Ну, але у вас є той ланцюжок, цей кур'єр, який надає ці документи. Є телефон, є документи на даний товар, який є телефон зворотні, які зобов'язані будуть по зверненню зі споживачами, діалогу зі споживачами, тому по непродовольчим товарам, я підкреслюю, по електротехніці, дуже багато скарг, по телефонам, по іншим приладам. Необхідно, перш за все, крок спілкування і офіційне зафіксування діалогу з суб'єктом господарювання. У мене такі запитання. Ми сьогодні вже спілкувалися про руки і лапки. Дуже цікаво мені стало, чи міф, чи правда, що якщо ти розбив певний товар в магазині, чи можна за нього не платити? Чи все ж таки розбив, ти є винний? Це вже виключна комунікація самого магазину з самим споживачем. Невідомо, який споживач, невідомо, який магазин, невідомо, який товар. Тому це, на жаль, поза межами діючого законодавства, і це виключно вже діалог. Тобто законодавство не підкреслює цей момент, що повинен і не повинен. Да. Це законодавство і держава втручається лише при вже офіційному угоді споживача з даним магазином або з суб'єктом господарювання. Досить давно. Це чек, умовний чек і інші угоди придбання товару. Досить вже так давно було, але один блогер розбив дуже дороге віскі у супермаркеті і сказав, закон України каже, що я не повинен платити. Ну, це вже... І пішов собі спокійно. Я там не знаю, чи воно це все закінчилося, але це так. Це виключно треба в історію, звернутися до цього блогера, цього магазину. Тому це дійсно держава не має законних підстав щодо втручання держави вже в даний процес. Це вже спілкування двох. Взагалі, те, що знає, наприклад, про супермаркети, там відстань має бути, здається, між стелажами не менше 3 метрів. Якщо це випадково, якщо в твоєму випадку, як ти розказуєш про блогера, то це було якби навмисно зафільмовано. А ну ось... так, там збоку навіть було видно, що він такий оп, відпустив. Ну, це просто був хайп. А ось дивіться, цікавий ще момент, наприклад, якщо ми говоримо так само про супермаркети, доведення того, що дійсно, наприклад, там товар неякісний, часто фільмують на телефон, там записують якийсь відеоролик, роблять фото. Взагалі, наприклад, я знаю, в таких супермаркетах забороняється робити фото-відео, але нам, як покупцям, щоб захистити свої права, ми інколи робимо такий ризикований вчинок. Чи правильно ми робимо, чи ні? Якщо ви бачите і у вас є сумнів щодо небезпечного товару, я говорю, неприякісний, то, будь ласка, ми будемо реагувати на дані фотографії. Але є дуже багато низьких шахраїв, які використовуються, і щури, і з тварини в супермаркетах, які шахрайські поїдають там кучу м'яса, сиру. Тому дійсно це ще і шахрайські дії з боку деяких недоброякісних людей. Також один такий випадок, який показано навіть в новинах, там, де котик зайшов в цукор і зробив свої цукрові справи. Так. І дали штраф, здається, цьому. Так, були і птахи, і тварини, і щури, і інші тварини. Але саме небезпечна це людина, яка займається в цих товарах і може привести до шахрайських дій бік доброякісного суб'єкта господарювання. А ось можна ще такі запитання, можливо, це трішечки не якби вашого професійного напрямку питання, проте от часто по сьогоднішній день ще є ось ця вічна дискусія. Я приходжу в супермаркет, є ось печиво, знаєте, як там у бабусі можна скуштувати яблуко, наприклад. В супермаркеті печиво, цукерки. Заборонена чинним законодавством реалізація в відкритому виді продуктів харчування. Тому, якщо це є, воно не повинно реалізуватися. Дійсно, у нас дуже великі магазини супермаркетів реалізували раніше. Через ковід було заборонено. Якщо сьогодні є ця реалізація, це ми будемо виходити як державний орган і реагувати. Це не повинно бути, тому що це, перш за все, суперечить діючому законодавству, нормативним актам. По-друге, це в межах
протиепідемічних заходів по ковіду, це також заборонено. Угу. А якщо ми підсумуємо нашу з вами розмову, давайте от спробуємо зараз коротко, тезисно про те, все ж таки, що робити у випадку, коли ми розуміємо, що неякісний продукт, куди звертатися і скільки чекати на відповідь? Перш за все, ми повинні розділити на продуктові, непродуктові товари. По продуктовим товарам при виявленні будь-якої обґрунтованої підозри, сумнів обґрунтованої підозри, звертатися можна за телефоном, електронною адресою, на гарячу лінію, урядову гарячу лінію, будь-яким шляхом. Це дуже швидко робиться і протягом 2 годин територіальний орган отримує інформацію. Якщо це буде інформація, що є, це він купив споживач товар для загрози і життя, для моєго здоров'я або для дитини, ми реагуємо 24 години. Що стосується непродовольчих товарів, то це, перш за все, як вже назвав, це, перш за все, повинен бути офіційний діалог з суб'єктом господарювання, з магазином, який продав, зафіксований. Далі, якщо немає діалогу, немає зворотнього зв'язку, звернення до таким же чином до Держпродспоживслужби будь-яким шляхом, можливо, з підтверджуючим документом, і також ми реагуємо, але це вже більш тривалий шлях, реагується він через тиждень-два тижні. Тому споживачам раджу звертатися, і все буде гаразд. Да. Якщо ОПП, то не повинно бути інших речей вдома. Ми вам дякуємо за такі корисні поради. Ми надіємося, що якщо у вас виникнуть якісь певні питання до споживання, ви з сьогоднішнього дня почнете про це розповідати, для того, щоб відповідні служби могли цим зайнятися і сказати, ай-яй-яй, так не можна робити. А ми вам дякуємо ще раз за те, що ви переглянули це відео. Не забуваємо ставити вподобайки, ставити на дзвіночок і писати коментарі, якщо вам це відео сподобалось. А ми будемо і надалі дивувати вас цікавими та актуальними новинами, тому обов'язково будьте нашими друзями. Зустрінемося.